Із 1 грудня усі українські залізничні вокзали та аеропорти мають повністю позбутися російської мови. Про це заявив міністр інфраструктури України Володимир Омелян. Ці заходи проводять у рамках закону про декомунізацію. Тож вивіски чи оголошення російською мовою відтепер заборонені. Також мають бути змінені радянські назви станцій. Працівники залізниці та аеропортів України відсьогодні мають спілкуватися виключно українською або англійською мовами.